Сходимося, сходимося. Молимося за тих всіх, які віддали життя на сході України. Просимо Бога, щоб закінчилася війна на Україні. І нехай цих пару секунд мовчання кожен з вас подумає, за кого ще хоче пожертвувати коронку до Божого милосердя. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. Заради його тяжких страждань до нас і усього світу. Заради його тяжких страждань будь милосердний до нас і усього світу. Заради його страждань будь милосердний до нас та всього світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Хочу також вам представити Роман та Ірина, також молоде подружжя. Можливо, з вас хтось вже знайшов другу половинку і, можливо, навіть з нею приїхав сюди на цю зустріч до нас. Можливо, ви переживаєте якісь проблеми, вам важко знайти спільну мову. І Роман та Ірина хочуть сьогодні з вами поділитися історією свого подружнього життя, розповісти, як виглядають ці відносини. Можливо, ця зустріч також принесе вам користь і допоможе краще збудувати ваші особисті відносини, і, напевно, вони вам розкажуть, як їх будувати разом з Богом. Дайте шуму!